рік на водоймах області загинуло 58 людей. Рятувальники закликають бути обачними, щоб не поповнювати сумну статистику. Особливо ретельно потрібно слідкувати за дітьми. Торік на воді загинуло 5 неповнолітніх. Рятувальники нагадують, що відпочинок в першу чергу має бути безпечним. З настанням теплих та погожих днів люди все частіше шукають прихистку на берегах водойм. Але, на жаль, відпочинок на воді може для декого обернутися трагедією. Аналіз нещасних випадків на водних об'єктах свідчить, що дані випадки мають місце в необладнаних для купання місцях, при порушенні правил безпечної поведінки на воді і в основному стані алкогольного сп'яніння. Дотримуючись вимог, можна було б уникнути трагедії. Управління Державної служби України з надзвичайної ситуації звертається до громадян області. Пам'ятайте, правильний вибір і обладнання місця для купання, навчання дітей та дорослих плаванню, сурове дотримання правил поведінки під час купання та катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми з боку дорослих є основними правилами безпечного відпочинку на воді.